Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Так, це значить, я розповідаю про сервіс, що запроваджений, що за картинка в мене тут, я не дуже розумію. Давайте тепер завантажимо її. Запроваджений компанією Luma Labs, адреса, фактично адреса в реєстрації lumalabs.ai. Тут багато чого в них є, але я зараз розповідаю про той сервіс, що в них тут є в посиланні першим, вони його називають Genie. Тобто це сервіс генерації тривимірних моделей по текстовому промпту. Реєстрація тут за допомогою Google аккаунту, а далі нас перекидає в Discord. Хто працював з Discord'ом, тот розуміє, мабуть, як це, звик до цього. Хто не звик, зараз розповім, тут нічого такого. Треба бути зареєстрованим чи зареєструватись в Discord'і. Можна використовувати як окрему програму, так і працювати безпосередньо в браузері. Тут, на мою думку, зручніше працювати безпосередньо в браузері. Чому? Тому що браузер все одно доведеться використовувати. Тобто проходимо оцей увесь шлях. Це безкоштовно все. Реєстрація в Luma Labs, потім, якщо немає аккаунту Discord'у, в Discord'і реєстрація в Discord'і. Весь цей шлях проходимо і переходимо до ось такого дискордівського інтерфейсу для тих, хто в Дискорді спрацював, тут нічого такого немає. Ми працюємо, здається, воно в термінах Дискорду називається гілки. Ось цими гілками, які тут позначені Genie 1, Genie 2, 3, 4, 5. Вони нічим не відрізняються, ці гілки, одна від одної. В них загальна черга. Оскільки більшість людей чомусь тицькають на 1 та 2, тому будемо працювати чи в четвертій, чи в п'ятій. Натискаємо і бачимо що? Бачимо те, що згенерували інші люди. Тут уся генерація є публічною, тобто усі бачать, що робите ви, а ви бачите, що роблять усі. Можна подивитись, що генерували люди, що вони отримували. Тут генерують будь-що, тому давайте спробуємо щось згенерувати. Генерація відбувається як? Пишемо, звикнути до цього треба, пишемо slash, далі Genie. Далі пишемо, описуємо те, що хочемо побачити. Зі свого досвіду хочу сказати, що доволі добре генерує, скажімо так, органічні форми, невеликі предмети, архітектуру генерує погано, складні сцени генерує погано. Тому, якщо складні сцени з багатьох предметів, то генеруємо по частинах. І далі вигадуємо, що ми хочемо побачити, звісно ж, англійською мовою. Давайте скажімо, яка в мене, хай буде слон в костюмі Санта-Клауса. Як я там?
Здається, я ніде не помилився. Натискаємо, і перша генерація відбувається. Тут два етапи працюємо. Перша генерація десь приблизно пів хвилини. Ми побачимо що? Ми побачимо. О. Ну, так, що ми це бачимо? Це лише анімована гівка. Можемо трішки її збільшити, подивитись, що нам намалювали. Якщо щось з цього здається нам схоже на те, що ми хотіли побачити, то працюємо з цим далі. Якщо жодна з цих чотирьох умовних моделек нам не подобається, натискаємо повторна генерація і так далі, і буде ще 4. Ну, давайте зробимо це. Ще 4. Далі. Ну, ось іще 4. Ну, скажімо, мені подобається, мабуть, оцей. Наприклад. Далі, що ми робимо? Якщо нам здається, що щось з цього нам може сподобатись, ми натискаємо цю кнопку View Download, і у нас в браузері відкривається нова вкладка. Тому якщо ми працюємо з окремою програмкою Discord, нам все одно потрібен браузер. Далі всі 4 модельки в нас тут, ми натискаємо на будь-яку, вона завантажується, ми її роздивитись приблизно можемо. Вона, скажімо так, поганенької поки що якості, але ми її вже завантажити можемо. Отут в нижньому правому куті натиснути Download, і зберігається у форматі GLB. Цей формат, ну, можна прочитати багатьма програмами редагування 3D-моделей, вчасно, ну, зокрема, з безкоштовних це є Blender. Більшість оцих програм, що дозволяють друкувати на 3D-принтерах, розуміють формат це і так далі. Тому, ну, але ж це попередня генерація. Тобто ми побачили, подивились одну модельку, іншу, так, зараз перемкнеться. Ну, це таке. Ой, щось в нього неправильно. Так, цей кращий. Якщо подивились приблизно нам добре, здається, це воно. Далі ми повертаємось в Discord. Вони нумерують їх так в порядках, тобто 1, 2, 3, 4. А далі нам подобається, скажімо, номер 3. Натискаємо Refine 3, тобто покращити, скажімо так, номер 3. Далі оцим таким помаранчевим, мабуть, кольором позначають те, що наше, щоб ми відрізняли генерацію нашу від генерації будь-кого. Так, ми можемо те саме робити з будь-чим моделями, тобто цих футуристик кроликів, ми можемо також роздивитись і генерувати далі. Це хто завгодно може робити з моделями, згенерованими нами, з їхніми і так далі. І далі, в принципі, йде покращення цієї моделі, і цей процес тривалий. Тобто, з мого досвіду, це десь від 15 хвилин. Ми чекати стільки не будемо. Тобто згенерувала 4, ми подивились, як воно подобається, не подобається. Те, що подобається, натиснули Refine. І чекаємо десь 15-20 приблизно так хвилин. Що ми отримаємо далі? Далі я результати покажу генерації інших. Чим він генерував
тут раніше. Значить, це що таке? Це я генерував новорічну, як казав класик. В мене навіть олівець є. Ага, я ялинку. І ось це генерація попередня, тобто та, що за 30 секунд. Геометрія приблизно та сама, якщо відключити текстури, то генерація модельки якась отака геометрія. А праворуч ми бачимо ту ж модель, що я отримав за десь 20 хвилин. Геометрія приблизно та сама, якщо увімкнути текстури, то різниця ось така буде. Ну так, суттєва. Тобто ліворуч те, що генерується відразу, праворуч те, що треба чекати. Тобто, скоріш за все, більша частина часу в них йде на те, щоб створити текстури більш високої якості. Можу припустити таке. Далі наступний приклад. Це я намагався зробити великого магістра йоду. Це попередня генерація, таке собі. Потім те, що було, зовсім не ідеально, в нього з очима щось, це все редагувати можна, а як початковий точку відліку можна використовувати це. Але з текстурами, скажімо так, це його хутра чи щось таке, його і помацати можна, мабуть, так. Тобто відрізняється попередня швидка генерація від цієї довгої приблизно так. І останній приклад, я політика згенерував. Попередня він виглядав ось так. А вже ось такий покращений він виглядав ось так. Так, з очима також якісь проблеми, це все редагувати можна. Але в принципі ось такі модельки воно створює далі, а далі треба їх вже покращувати власноруч, якщо треба. Ось він, далі ми його натискаємо. Бачимо ось тут. Ось він такий. Така ж шкіра, прямо як і натуральна. Угу. Та якщо прописувати ці всі текстури, це навіть скільки це по часу? Це потрібно брати кілька фотографій і обережно накладати. Багато. Ось що така моделька, можеш завантажити і все.